Історія жива, дуже наука. Я думав, що мертва. Дякую, Кирил. Дуже круто. Спасибі. На здоров'я. Власне, в нас є рубрика по скриптам, які ми там потім в інтернет викладаємо. Я мав те запитати, чи є перемога України в цій війні? Чи от що в історичній, для історика, що може бути перемогою України в цій війні? Перемога України в цій війні, вона вже в якійсь мірі відбулася. Тобто те, що чи то стан суспільства, чи то ті події, які були, не дозволили киданути всю ораву путінських хлопчиків на танках і літаках там, до Дніпра, там, чи до Карпат, чи до Чорного моря. От, тобто суспільство виявилося більш консолідованим, аніж передбачали деякі російські сценарії. Тобто це вже стало фактом підтвердження того, що громадянська нація вона формується, і ідентичність вона все ж таки зміцніла за 25 років. Не досягши там тих масштабів, які б хотілося, от, але і не впавши настільки, як хотілося б там комусь. В чому перемога? Перемога буде тоді, коли на Донбас повернуться ті люди, які його залишили, які пішли на український материк. Тому що це та ж сама ситуація, що, наприклад, там вирішувати долю Криму, там викинувши з нього кримських татар. От. Тобто, якщо брати там статистику соціологічну, на початок донбаського конфлікту українська ідентичність була у 60% населення, а проросійська – у 15%. Просто ті 60%, може, і не всі звідти поїхали. І тому, навіть звільнивши там цю територію, проводити референдум, вибори там і так далі з тим населенням, яке там є, це абсолютно безглуздо, тому що це ломом починати ламати те, що тільки воно зацементувало. Тому важко мені відповісти на таке. Чудова карикатура, здається, з «Нью-Йоркера». Двоє дядечків, один сивенький з бородою, другий молоденький, сидять в бібліотеці, і один іншому каже, ті, хто не вивчають історію, приречені на те, щоб повторювати її, а тим часом, як ті, хто таки вивчають історію, приречені на те, щоб стояти і безпорадно спостерігати, як її повторюють. Кирил Юрійович, ми тобі дякуємо. Як завжди. Так, знаєш, розкута одної лівої, так знаєш, бабах. Ну, історик сьогодні має бути жвавим. Угу. О, часи вже не ті, що 5 років тому, що тільки в архіві сидіти.